На календарі лютий, а у Києві усіма барвами рясніють квіти. Сотні тисяч рослин у столичних оранжереях чекають весни. Фахівці паркових господарств дбають про належну підготовку до весняно-літнього сезону та готуються облаштовувати квітники на балансових територіях. На даний момент тут знаходиться порядка 100 тисяч рослин різнообразних, однолітні, многолітні, двохлітні. Представлені тут доволі таки стандартний для міста асортимент. Це бегонії, коліус, альтернантера, ангератум, седуми, пеларгонії. А ще це неранії та гетіси, вони з Чорнобривці, та багато інших квітів. Серед усього цього розмаїття найпопулярнішою є бегонія. Це однолітнє рослина, красиво цвітуще, маюче велике кількість сортів, велике кількість різнообразия цвітів, окрас, різний є окрас листка, різний окрас самого цвіточка. У Києві бегонію вирощують з насіння. Взимку тільки на зерна проростають, їх пікерують у спеціальні касети з торф'яною сумішю. Згодом зміцнілі рослини висаджують в окремі горщики. І вже весною – на квітник. Флористи кажуть, бегонія не лише красива, вона ще й патріотична. Рослина не висока, рослина доволі таки акуратна і дуже удачно його використовувати для висадки українських орнаментів. Опять таки, багатобразія цвітів – це розове, є ярко-красне, є біле. Тобто якраз от всі ті цвіта, які використовуються в національній українській вишивці, вона прекрасно смотриться. І, в принципі, можна вважати точно так же, як і чорнобривець, мабуть, нашим національним цвітком. А от петуній, які останніми роками були живою окрасою Києва, цього сезону ще пошукати доведеться. В Зеленбуді зізнаються, за квіткою важко доглядати. Та й після цвітіння вона неестетично виглядає. Інша справа – пеларгонія, більш відома як герань. З яскравими квітами та соковитою зеленю вона і у вазонах гарна, і у підвісних кашпо стильно виглядає. Пеларгонія ампільна, вона гораздо більш стойка, вона проще в уході. Довго зберігає свою красоту, яркість цвітів, і ми прийшли до виводу, що вона краще працює в міському озеленінні, ніж більш такі ніжні рослини, як петунія і сурфінія. Висаджувати квіти на вулицях Києва працівники Зеленбуду планують у травні, одразу після Великодня. Цього року квітники будуть особливими, ділиться секретами дизайнер. В цьому році 25-та годовщина незалежності України, тому в тематичних клумбах у нас буде преобладать тематика государственная и государственные цвета. Это желто-блакитные, это как флаги Украины из колиуса лимонного, литогетиса лимонного и агератума. И также планируем высаживать герб Украины із коврових рослин і однолітніх рослин. Долучитися до створення сучасного квіткового простору можуть усі українці. «Київ-Зеленбуд» проводить відкритий конкурс на створення креативних квітників. Найкращі проекти будуть втілені у міському ландшафті протягом цього року. Подробиці на сайті об'єднання. Створюємо красу разом. Ірина Шаталова, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Краснолуч, Київ.